Спостерігач приїхав на власному авто і зі слів заявника в даному автомобілі перебувають списки, які підтверджують факт підкупу виборців. Тому за проханням працівників поліції заявник дозволив оглянути цей транспортний засіб і дана документація була вилучена поліцейськими. Можна сказати, що дана документація на даний час була оглянута і попередня при вивченні змісту даної документації ознак, які б вказували на факт підкупу або списки роздачі грошових коштів, не виявлено. Але все одно поліцейські будуть перевіряти в подальшому дані списки і інформацію будуть перевіряти в рамках кримінальних проваджень, які раніше були відкриті. Подальшому на цьому ж, на цій же дільниці там стався конфлікт, в результаті якого один із спостерігачів наніс тілесне ушкодження народному депутату і в свою чергу також, так як вказав інша людина, що він наніс йому тілесне ушкодження. По даним фактам, я вже сказав, відкрите кримінальне провадження за ознаками статті 125 частини 1, це легкі тілесні ушкодження. І також в ході сутички на цій дільниці було пошкоджена власність помічника народного депутата, саме мобільний термінал. І в подальшому людина звернулася до поліції і відкрите на даний час кримінальне провадження за ознаками статті 194 частина 1. Буде проводитись розслідування.